Вітаю всіх, слава Україні! Сьогодні я написав пісню про нашого ротного, про хорошого, міцного, крепкого хлопця. Звати його Роман Юрійович Кутний. Роман Юрійович Кутний, він постійно займає керівні посади. Займає він ці посади тому що керувати людьми дуже важко, а у нього є до цього здібності, є підхід до людей. Він людина міцна, сильна, смілива, відважна. Під його керівництвом я всього-навсього знаходжусь 3 місяці, а зараз я знаходжусь на реабілітації. І під час відпустки за станом здоров'я я вирішив написати про Романа Юрійовича Кутного пісню. Роман Юрійович колись був саушником, так само він командував цілим взводом, я не знаю, ротою, цілою ротою саушників. Тоже нелегко, тому що там велика відповідальність, це є техніка ламається, її потрібно ремонтувати. Треба працювати з людьми теж доволі міцними, сильними, впертими. І зараз хочу вам представити цю пісню, яку я тільки що написав. Ми звикли всі до командира, а він їде в підрозділ інший. Шляхи у нас вже будуть різні, і нам не бути разом більше. Бо ж сумісну до кумень прийдуть, Романе Юрійович, тримайтесь, бо ж не забудуть Кутного бійці, дома живим ви повертайтесь. Романе Юрійович, тримайтесь, і бій ви дайте москалям, хай саушки по них стріляють, і слава й честь вже буде вам. Бо ж ви є командиром славним, і рота саушок є у вас. Прямим та точним попаданням ворожий знищите спецназ. Бо ж без арти в бою всім важко, і на арту полюють теж. Її потрібно маскувати, а не сховаєш, то помреш. Тому позицію міняєм, бо ж Кутний дав нам всім наказ, щоб після бою від'їхати за мінімальний дуже час. Романе Юрійович, тримайтесь, і бій ви дайте москалям, хай саушки по них стріляють, і слава честь же буде вам. Бо ж ви є командиром славним, і рота саушок є у вас. Прямим та точним попаданням ворожий знищите спецназ. А як війна оця скінчиться, не раз згадаємо ми вас, як ми піхоту врятували і на виживання дали шанс. І це все було по команді, коли накази видали, коли під час страшного бою Лиман та Бахмут ми взяли. Роман Юрійович, тримайтесь, і бій ви дайте москалям, хай саушки по них стріляють, і слава честь вже буде вам. Бо ж ви є командиром славним, і рота саушок є у вас. Прямим та точним попаданням ворожий знищите спецназ. Романе Юрійович, тримайтесь, і бій ви дайте москалям, хай саушки по них стріляють, і слава честь вже буде вам. Бо ж ви є командиром славним, і рота саушок є у вас. З прямим та точним попаданням ворожий знищите спецназ. З прямим та точним попаданням ворожий знищите спецназ.